Дійсно ініціативи Міністерства цифрової трансформації щодо програми STEM освіти, щодо ноутбуків для наших вчителів. Звичайно, що визнаємо, минулі роки цьому дуже замало, на жаль, приділялося уваги. Коли ми проаналізували, коли в умовах пандемії ми вимушені були у 2020 році перейти на дистанційну форму навчання, проаналізували потребу, ну і, чесно кажучи, цифри були нас дещо вражаюче. Ну, навіть була така ситуація, коли вчителі не мали вдома свого власного комп'ютера. Це, ну, вкрай незадовільна ситуація, і це не провина вчителів, це не провина шкіл, да? І одразу поставив президент завдання це питання вирішити.